Прогноз погоди на середу, 30 листопада. Схід сонця – 7 година 14 хвилин. Захід – 16 година 7 хвилин. Місяць у стрільці – 2 місячна доба. За народним календарем 30 листопада відзначається День пам'яті святителя Григорія Чудотворця, єпископа Неокесарійського. У народі цього святого називали зимовказівником, оскільки погода цього дня вказувала на те, якою буде прийдешня зима. Якщо на Григорія стояла хороша погода, то й зима обіцяла бути хорошою. Якщо погода була поганою, то й зима поганою буде. З цього дня встановлюються сійкі морози і землю застеляє сніговий покрив. А ось якою буде погода 30 листопада, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 30 листопада 2016 року у Миколаєві та області ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Без опадів. Вітер північний – від 2 до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 769 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря – 42%. В Миколаєві нічна температура – мінус 4 градуса, а в день – мінус 1 градус. На території області – Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці – вночі прогнозується мінус 5-2, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – мінус 2 плюс 1 градус. Це був прогноз погоди.